Після божественної літургії діти щирими словами і дзвінкими піснями зустрічали Миколая. Улюблений святий запевнив всіх присутніх, що буде допомагати їм у скрутну хвилину. Головне – в це вірити. Саме важливе, хай вже буде той подарунок, але щоб та дитина на протязі цілого року старалася бути чемною, слухняною, аби потім отримати цей подарунок. Наступного року отець Іван Кормош, настоятель церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці, хоче започаткувати в своїй церкві ідею – встановити поштові скриньки, в яких діти залишатимуть листи. Я думаю, що на слідуючий рік ми започаткуємо таку справу, що діти будуть писати Миколаю. Ну і роль Миколая десь, навірно, зробимо тут якусь невеличку резиденцію. Це вже пішло в нас на моду. Діти, які були незадіяні у концерті, розповідали віршики святому, за що отримали солодкі подарунки. Душа радується, тому що кожен рік у нас діток тут все більше і більше і більше. Подарунки один одному іноді готують і дорослі, насамперед тим, хто протягом року не скупився на добрі діла.